tipo послабив звуки. Ну і щоб не так складно було не забувати, треба Бог, Гриб Отець, Гриб Син, Гриб Дух Святий в трьох особах, один Гриб посеред нас. А ще в одній книжці неправильно написано. Спочатку був Гриб, потім був Рух, потім був Танець, потім був Голос, тобто пісня, потім був тільки Логос, тобто Слово, Слово було Лож. Ну давай не будемо танцювати. Stop!
я на небі, все ж мир, поруч підвищим зоною грає, серед неба, серед раю, я Сая – це бідна дівчина, яка відпрацювала, була не плакала на похороні комерсанта. Все. Thank you.
Let's go.
Thank you.